Чотири десятки адміністративних протоколів щодо стихійної торгівлі грибами склали лиманські поліцейські упродовж 2 місяців. Сьогодні влаштували ще один рейд. З подробицями Наталя Нагорна. Оце рядовка лісна називається, така як оце жовтушки, зеленушки по-вашому видать. А білушки біленькі, ну вона під низом. Оце козлята, що кажуть, говорушки. Біленькі, а це ну, той самий гриб, пошти, там же подосіновик іде, але в нас нема, польський. Пані Марія торгує грибами на узбіччі траси Лиман-Бахмут. Каже, всі збирала сама. В якості товару просить не сумніватися. З малку в лісі батько було води, ще манюньки були ми, з 2 років, так що ж. Я грибів не можу знати. А як городські везуть, а ми їх перебираємо. Тут там вже укручена викидали, що попало. Условних ми не беремо навіть. Це городські беруть условні, а ми їх не беремо условні. Сироєжок везуть і поганку місці з ними городські. Документи маєте у вас якісь на торгову? Що ж ми в ліс носимо документи? А, на торговлю. Угу. А в кого вони є? Нікого в лісі нема. За кіло бере від 20 до 100 гривень. Залежно від виду грибів. Охочих купити, каже, вистачає. По 3 відра наривали. І продавали за день? Ну, могли і продати. А польський почув? Лучше по 70. А дешевле ні? А давайте я білий вас куплю. А не боїтеся купляти гриби отак на дорозі? В смислі, а чого ви? Как? А чого я боюсь? Я бачу гриб. Торгівельні ринки, які знаходяться у Лимані, у вас у Сіямполі теж там є міста, де можна торгувати, правильно? Біля двору. З двору можна, чи ваш частний сектор? Повісти там в себе трафарета якогось. За торгівлю грибами з рук у невідведених місцях поліцейські штрафують від 17 до 119 гривень. Все рішає суд. У суда є від 1 до 7 необлагаемых мінімум доходів граждан. От і суд приймає рішення. Ну, помимо цього, є ще судебний збір 350 гривень. І, звісно, для людей це существенно. За даними Центру громадського здоров'я Мінохорони, цьогоріч станом на 6 жовтня дикорослими грибами в Україні отруїлися 136 людей. Одного на Лиманщині. Не ядовитые грибы при определенных условиях и неправильных условиях хранения, особенно на обочинах дороги, могут вызвать отравление пищевое. Не грибами, а конкретно пищевое отравление. Сам факт употребления грибов и после этого почувствовал себя плохо, в первую очередь, конечно, нужно оказать доврачебную помощь, это вызвать рвоту, обильное питье и бегом в больницу. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук, події.